Наші колеги вже на зв'язку. Наталія Дегтярєвська та Олег Климчук з Житомира вже у нас на зв'язку. Друзі, вітаємо вас! Доброго ранку! Доброго ранку, колеги! Вітаємо вас з цим святом, вітаємо вас з Днем Незалежності. Сподіваємося, що він пройде і для вас дуже гарно, і в вашому місті також буде дуже багато різних заходів, які, по суті, як найкраще проведете ви, а також всі жителі Миколаєва. Розкажіть, будь ласка, що цікавого запланували ви показати, не ви показати, а що цікавого заплановано в вашому місті? Можливо, ви щось запланували показати ваш канал? Ну, ми показуємо, да, зараз наше ранкове шоу, святкове шоу у прямому ефірі, а дійсно заходів у Миколаєві заплановано дуже багато. І наші журналісти вже знаходяться на головних локаціях цих заходів для того, щоб повідомити про те, що відбувається. А ось нашим глядачам і глядачам Житомира ми хочемо розказати про те, як же неоднозначно та як екстравагантно відзначав День Незалежності Миколаїв, які цікавинки в нас були впродовж останніх років. І ось у 2017 році, минулого року, у нас пройшов перший забіг у вишиванках. У Миколаєві у 2017 році він відбувся. Жителі і гості міста вийшли на центральний міський стадіон, щоб разом взяти участь у забігу на певній дистанції. Всього, за словами одного з організаторів, Анни Петрової, в заході взяло участь близько 150 чоловік. Ми перейняли цю ініціативу у Києва і разом з іншими містами України вирішили провести цей прекрасний забіг у вишиванках. Таким чином, привітавши нашу країну з Днем Незалежності, з нами стартували сьогодні такі міста, як Одеса, Київ, Дніпро, Чернігів та Рівне. А також наша діаспора у Нью-Йорку, Філадельфії, в Вашингтоні, Дубаї, Торонто. У нас було кілька забігів, і перший – це сімейна естафета «Мама, тато, я», а другий забіг – дитячий, дітки до 10 років. І також був основний забіг «Біжу за рідною країною», тобто забіг єдності, сказала Анна Петрова. Так, безумовно, це такі забіги у вишиванках, паради в вишиванках стали традицією, безумовно, вони будуть і в цьому році продовжуватися. Маємо ще один факт, так? Так, другий факт – це те, що відзначати День Незалежності у Миколаєві радять відомі телеведучі, відомі українські зірки. Відомий телеведучий порекомендував святкувати День Незалежності у Миколаєві, також це було 2017 року. Відомий шоумен Григорій Решетник, який, як відомо, родом із Миколаєва, не забуває про своє рідне місце. Так, в інтерв'ю він поділився списком місць, де сам би мріяв зустріти одне з найважливіших свят для всіх українців. У списку перерахованих місць Григорій згадав і місто Корабелів. Моє рідне місто, воно для тих, хто любить степи, простори, широкі вулиці, красиві набережні, хто цікавиться кораблями. У Миколаєві є цікавий музей кораблебудування, поділився Решетник із журналістами. Так, Наталія, Олеже, хотілося б нам тепер про Житомир, так, почути цікаві факти святкування, так, найголовнішого так, свята. Ну, якщо... Так, якщо Григорій Решетник їде в Миколаїв відзначати День Незалежності, ми з Олегом задумаємося і, можливо, теж приїдемо на День Незалежності в місто Миколаїв. Раз зірки рекомендую, і треба також їздити, друзі. Я їду на Західфест. Так, Олег їде на Західфест. Де це Західфест буде, до речі? Десь 60 кілометрів від Львова. Так, ну Олег іде туди, ми ще побачимо. Ми ще думаємо, у нас дуже багато пропозицій. А в Києві, друзі, до речі, ви казали, що у вас буде забіг, чи був забіг в 2017 році у вишиванках, в Києві також буде цьогоріч забіг у вишиванках, тому ми готові. Я бачу, ви також, колеги, підготувалися вже у вишиванках. Зробити... Можемо, друзі, всі разом, можемо ЮА Суспільне, так, всі разом бігти у вишиванках. Треба зробити забіг довжиною в рік. Довжиною щоб... в рік? Так. Естафети передавати. По кожному місту будемо пробігатися і отакі робити. І взагалі навколосвітній забіг у вишиванках. Навколосвітній, дійсно, що ми обмежуємося одною Україною, друзі. Ну, а що цікавого буде в Житомирі? В Житомирі так, буде... Ну, в Житомирі, власне, так. О 12:00. В Домі української культури на вулиці Бердичівській відбудеться презентація оновленої ляльки Мотанки. Розкажи, що лялька таке лялька Мотанка, можливо, не знають колеги. Мені здається, вона десь висотою не менше 3 метрів. Вона дуже висока. Дуже висока, в Україні вона, здається, лише найвища, найвища лялька Мотанка усій Україні. Так що треба в Житомир приїжджати і дивитися на це все. А це вона буде оновлена, вона її, напевно, перемотають по-новому. Її по-новому перемотають, нові якісь додадуть кольори, там, я не знаю, можливо. Ну, обіцяю, що буде видовищно. Це буде головна подія, власне, після параду на Майдані Незалежності. Так, так. Головна подія, друзі. Ну, що ще цікавого в Житомирі?
Житомирі. Також буде відкриття експозиції унікальної колекції поліських рушників. Ми живемо на Полісі, у нас дуже гарні рушники українські є. Це також відбудеться в Домі української культури о 14:00. Також сьогодні буде презентація книги на вулиці Михайлівській о 16:00. Книга називається «Він був справжній». Це про героя Небесної Сотні, про Якова Зайка. Автор Григорій Цимбалюк. І ми сьогодні із автором цієї книги поспілкуємося ще в студії детальніше про цю книгу, про ідею написання, про мету написання. Також, що ще цікаво, о 17:00 відбудеться написання диктанту національної єдності. Це коли всі дружно сядуть і будуть писати диктант, і можна буде перевірити рівень знання житомирян з української мови. Так, ну і ще о 17:00 на майданчику біля арки міського парку культури та відпочинку відбудеться мистецький марафон «Українські мальви». Так, так, ну ось такі. Ось такі, друзі, заходи заплановані. Ну, це ми, звичайно ж, ми не про всі розказали, а про найбільш важливі, на нашу думку. Але я сподіваюся, що і в Житомирі гарним буде День Незалежності, також в місті Миколаїв. Тому привіт, Миколаїв, дякуємо вам за таку інформацію. І я думаю, що деякі житомиряни, можливо, послухавши те, що відбудеться у вас, а жителі Миколаєва і області, послухавши, що відбувається в Житомирі, можливо, також будуть їздити туди-сюди і дивитися. З Миколаєва до нас, а Миколаєва, наші Миколаїв. Дякуємо вам за зв'язок. А я, глядачам, нагадаю, ми спілкувалися із нашими колегами з Інною Савіцькою та Іриною Федоровською. Це колеги наші з міста Миколаєва, які розповіли, що цікавого буде в Миколаєві на День Незалежності. Ну, а ми продовжуємо День Незалежності. Іринка, я думаю, варто прислухатись до запрошення нашим телеглядачам, жителям міста та області, відсвяткувати трошки у Миколаєві, потім до Житомира. Як там казали колеги, ще до Львова варто завітати, і потім вже до Києва на забіг у вишиванках. А тепер уяви, зараз хтось із Миколаєва, хто, можливо, в Житомирі подивився наш телемісце, знає, як розпланувати свій день сьогодні, так? Як відсвяткувати День Незалежності, чи як то в Миколаєві, чи в Житомирі.